Вітаю, 13:30. Новини наживо та їх ведуча Аліна Ященко. У благодійному фонді «Карітас Волноваха» видають продуктові набори переселенцям. Таку допомогу тут надають не вперше. Цього разу продукти отримують 400 внутрішньопереміщених осіб, які проживають у Волноваському районі. У Слов'янську пенсіонерів навчають користуватися сервісами онлайн-банкінгу. Такий воркшоп провели представники фундації «Підтримка людей старшого віку. Вік щастя». Перше заняття бачили журналісти Суспільного. Вот сюда мы должны завести номер вашего телефона. Скажите, пожалуйста, ваш номер. Так, пенсіонерка Ніна Яківна вчиться заходити до особистого кабінету Приватбанку. Жінка – одна з 10 відвідувачок воркшопу з користування онлайн-банкінгом. Тут їх вчать, як через інтернет сплачувати комунальні послуги, поповнювати телефон, купувати квитки тощо. Немножко у мене не вийшло з платежами в ІТ. Ну, причина, тому що я ще, як говориться, боюся немножко. Но нужно идти жизнью вперед. И поэтому нужно желание. И все у нас получится. Пока работал, пока как бы все было хорошо, все знал, все понимал. Когда ушел на пенсию, уже оторвался от общества, от коллектива, от этих проблем, как бы компьютерных. Потому что когда я работала на компьютере. А теперь вот это началась проблема с не хочется стоять в очередях, даже так скажем. І тому пішла на це обучення. Цей безкоштовний воркшоп з користування онлайновими банківськими сервісами ініціювали представники громадської організації «Вік щастя». Це перше заняття. Ми вчимо людей поважного віку користуватися програмами онлайн-банкінгу «Ощад-24» і «Приват-24». Для того, щоб навчатися і мати можливість жити в сучасних умовах. Наступним нашим кроком я думала зробити навчання на смартфоні. Це також важливо, бо комп'ютер, ноутбук – це одне, а користування смартфоном, ось у нас люди поважного віку, для них ось смартфон вперше з'явився, де воно там, ті додатки, як ними користуватися. Ми зробимо такий окремий такий воркшоп на смартфоні. Такі заняття проводитимуть щотижня. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному. На цьому воно все. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Залишайтесь Суспільним. Побачимось о 17:00.